Такими були останні бізнес-новини доби, а далі про те, що найбільше обговорюють українці в інтернеті, розповість Євген Наумов. Євгене, тобі слово. Дякую, Владиславе. І сьогодні я пропоную глядачам обговорити декілька питань насамперед. Про малі сонячні електростанції. Як Верховна Рада намагається змінити умови їхнього існування на вітчизняному ринку? І також було б непогано обговорити тему останніх заяв новообраного президента Володимира Зеленського щодо можливого списання фізичним особам-підприємцям цілих 7 мільярдів гривень, навіть більше. Чи справді це відбудеться? Кому це відбудеться, коли це відбудеться? Це спробуємо обговорити трошки далі. А зараз власне про сонячні електростанції домашні. Так ось нещодавно з'явилася інформація про те, що Міненерго збирає докази негативного впливу малих СЕС на роботу мереж. Зокрема, ось на сайті Промполітінформ портал ділової та політичної інформації йдеться про наступне: Міністерство енергетики та вугільної промисловості розіслало листи на обленерго, намагаючись отримати підтвердження того, що малі домашні сонячні електростанції погано впливають на роботу мереж. Тобто… Саме міністерство ще не впевнено, чи має чи дійсно існує цей вплив, а, але вже шукає підстави для того, аби е, подібні сонячні електростанції заборонити. І далі, ось, е, приміром, експерт е, експерт Андрій Зінченко каже, що міністерство вирішило будувати енергетичні ринки шляхом. Боротьби із найменшими його учасниками. Бо в радянське мислення міністерства, ось ці малі електростанції, ніяк не вписуються як частина енергосистеми. Треба їх загнати в стойло, а щоб генерували електроенергію лише великі електростанції. От і збирають дані заднім числом. Написав Зінченко. Тут е -е, проблеми полягають в тому, що Верховна Рада намагається заборонити. Використання у домашніх умовах електростанцій на сонячних панелях, саме, е, що використовується на землі. На фасадах та е, дахах будинків е, використання і надалі можливе. І е, також є тут е, два пункти про те, що до 30 кВт можна використовувати е, на будь-якому будинку. і Понад 50 можна використовувати тільки на капітальних спорудах, але при цьому поняття капітальна споруда так і не розкривається, взагалі. Тобто, це визначатиме якийсь інспектор, який напевно приходитиме за грошима до того чи нового господарства на сайті економічної правди Володимир Теремківський. Зазначає наступне: те, що домашні СЕС потрібно встановлювати лише на дахах і фасадах будинків, вірне рішення. Високі зелені тарифи мають радше заохочувальний, ніж ринковий характер. Вони стимулюють швидке збільшення частки зелених кіловат годин в енергетичному балансі України. У пікові години ефективності, СЕС генерують. у 2,5 раза больше электроэнергии, ніж роком раніше. В той же час, с примером на сайте «Цензор» Василий Пидуст или Пидуст, скажет наступное, российское. «Какой идиотизм! В ЕС 50% оплачивает государство на строительство солнечных, солнечных станций для частников. У нас же все наоборот. Лоббируют интересы нескольким миллионерам». Реально, депутати проплачене скати як можна продвигати такой закон, ідущий против народа України. Е, не буду навіть коментувати то емоційно. А також, также перейти на эмоции. Тут же деде воевали каждый наступный, снова так и российское. Разорятся тысячи мелких инвесторов, которые уже взяли кредиты или купили оборудование. А выдающиеся люди в следующее десятилетие будут получать очень много денег, поскольку в этом году запустят очень много солнечных батарей. А государство электричество из этих солнечных батарей купит по очень высокому тарифу, одобренному очень народными депутатами. Платить Буде все тот же обманутий народ і в частності тих, хто купив кіловати для підключення станцій на землі. Но їх кинуло государство. Е, ну а знов таки суперечатися тут важко, зважаючи на те, що тепер приватний власник сонячних електростанцій не зможе виробляти продавати електроенергію у великих кількостях державі. А це нагадаю понад 5 гривень. В той же час ті, хто будують поля сонячних електропанелей, котрі виготовляють мегавати цієї енергії і продають її по 5 гривень, ну, відверто будуть це ледь не золота жила, напевно. Візьмемо, давайте ще ось коментар. Та тут навіть поруч на цензорі, від а, тут навіть ціла суперечка суперечка виникла. Ціля. Ціля пише наступне: а що, а що там неправильно в законі? Ніхто ж не забороняє оці панелі ставити на даху власного будинку. І от, от 30 тисяч доларів вложив і держава йому по 5 гривень за кіловат, і ніяких податків на прибуток фізособи. А він ту ж енер е, ту ж електрику собі по гривні купляє. цілком ось я про цю власну схему і розповідав, коли на одному кіловаті. Е, Звичайний власник отримує 4 гривні. Просто так. Їй знов таки відразу ж відповідає Пьетр Іванов. так крупные станции по такому же, так по такому же зеленому завышенному тарифу продают. Этой поправкой просто отсекли конкуренцию крупным компаниям, вроде самая крупная солнечная электростанция в Украине, недавно построенная Ахметовым. А это как запретить частникам продавать урожай, чтобы покупали продукты только у крупных агропроизводителей. Логика тоже, э, логика такой у цьому... Цілком присутня. Ну, дійсно, ось, якщо ось поглянути на е, відео з новинних сайтів, та й просто в мережі, як виглядає, виглядають ці панелі е, поля? Ось дивіться, власне, гектари, гектари просто площі, е, вони е, заставлені цими панелями, і ніхто ось цим великим виробникам забороняти. Е, і обмежувати їх у виробництві цієї електроенергії не буде. Добре, давайте перейдемо до другої тематики. А другою тематикою в нас є, власне, наступна. Про те, що нещодавно в ефірі Радіо «Нове Новом'як, Радіо НВ був присутній глава податкової, також новообраний. Пан Верланов, і він розповів, як боротиметься з використанням великим бізнесом схем із фізичними особами-підприємцями. Боротися боротися треба законодавчо, зробити нормальне законодавство і карати тих, хто дійсно його порушує. А в нас традиційно намагаються прийняти якісь якісь поправки до законів і використовувати. Контролюючи правоохоронні та інші органи саме для придушення е, зачасту малого та середнього бізнесу, адже великий намагаються начіпати. Так, ось е, це інтерв'ю е, згодом було опубліковано знов таки на сайті нового міні. І тут пан Верланов каже про наступне. Він назвав зловживанням ситуацію, коли великі компанії використовують для ведення бізнесу схему з фізособами підприємцями Він зазначив, що для вирішення цієї проблеми приймати нові закони не потрібно. Ми будемо шукати аргументи в існуючому законодавстві, в судовій практиці в кодексі законів про працю про те, що є ситуації, в яких це є зловживанням. Концепція зловживання правом відома. Думаю, ми попрацюємо в цьому напрямі сказав він, він назвав великим викликом для економіки те, що практично весь малий та середній бізнес так чи інакше пов'язаний з ФОПами і юридичними особами на спрощенні ос системі оподаткування. За його даними: 98,5% податку на прибуток в Україні платить лише 5 тисяч компаній, а зареєстровано їх близько півмільйона. Ну знов таки за його даними. За його словами, ми бачимо, що у нас фактично немає цього консолідованого середнього бізнесу. Він де-факто є, а де Юра, де Юре, на його думку, немає. Публікація дуже викликала багато викликала коментарів у мережі. Зокрема, давайте, давайте ось прочитаємо під, під тим же інтерв'ю, яке було. Де в Ютубі воно було опубліковано. Дуже, дуже дуже різноманітні думки. Перші, начебто, захищають нового головного податківця і кажуть, Самсунг Телефон каже, насіров і одного процента не слышав, які прозвучали в інтерв'ю. Йому втарить тут роман Рамуал Делла. Сергій Молодець, успіху йому на Ниві реформування. Ну і Ілля Несходовський каже: вперше в історії України України нормальний керівник податкової. Але не всі думки були подібного напряму. Ось, приміром, Бармалей каже: наступне: О, Каже наступне російською, ж, вибачте, і зберігу лексику, яка тут є, ну, максимально дозволено. Вот новый пост, еще один нарисовался. Для любого, каждого предпринимателя и того же ФОПа вы, фискалы, должны облизывать со всех сторон. Люди валят нахрен с этой стороны, страны. И в том числе благодаря таким керувальникам нужна целостная многосторонняя либеральная программа развития. Ну или заново можете попробовать построить административно-командную типа социалистическую. Ну доволі ріс різкий коментар, але е, люди вже настільки напружені, що звинувачувати їх у чомусь е, доволі важко. Іліп е, або перейдемо. Давайте до коментарів на сайті економічної правди. Так, Варвара Краса е, каже про наступне: як завжди, під роздачу потрапили всі фопи. Я була фопом на спрощеній системі з 2002 року, і роки три як закрилася. Дохід був тільки навесні і восени а решту місяців платила податки і ЄСВ, коли почала. Рости мінімалка, то збільшилися податки і ЄСВ, та ще й купівельна спроможність населення зменшилась через тарифи та зростання цін. Важко продати продукцію дорожче. Якби не мудрили з податковою системою, то хай би дозволили людям платити хоч ті місяці, коли буває дохід. А так багато фофів закрилися, як і я, і ніхто нікуди не платить, бо платити цілий рік неможливо. Це що заробив, те і віддав. А ціни ростуть щодня. То за що ж жити? Ось перейдемо до е коментаря від користувача із ніком Мамай Асілє, Асілєдовічко. Аслєдовичко е Глава податкової підкреслив, що 98,5% податку на прибуток в Україні платить лише 5 тисяч компаній, хоча зареєстровано близько півмільйона. Цитуємо його ж словами: вмикнути дурака та казати про півмільйона компанії може хіба що клерк у податковій, а не керівник. Він чітко розуміє, що з цих півмільйона. Половина гарантована мертва, а у більшості з них вже й і ПДВ знято. Але оскільки їх просто закрити неможливо, бо завжди щось знайдуть при перевірці перед закриттям, то їх по звітності тягнуть до нескінченності. Йому вторить Дениский Рубченко. Ще одне чмо, яке бачить проблему у ФОПах з їх чотирма мільярдами порушень і не бачить в офшорах з їх. 45 мільярдами. Стара тема, що е, держава карає е, малий бізнес і зовсім, зовсім не намагається помітити е, у сотні, чи не, а можливо і у тисячі разів е, більше порушень від великого бізнесу, від олігархів і так далі. Здається, люди із кожним днем стають все більш різкими. Е, ну, власне, нам Радіти є з цього, тому що в нас інтернет е, вільний, на відміну від всім відомих подій в Росії, де тепер свій є е, рунет. Скажімо так. Коментар від Єлени Жмарівої. Массовое сознание настолько криминализовано, о причинах отдельно разговор, что даже маленькие налоги не хотят платить. С другой стороны, объективно необходимо льготное кредитование для приобретения основных средств. Оборотные средства съедает инфляция, а реальный фондовый рынок, который везде и всюду решает проблему інвестицій Невозможен без независимого аудита по требованию акціонерів. Так що все ж первична гіпермонополізація, е, здається, іноді е, складається таке враження, що наші громадяни, е, громадяни знаються більше на економічних процесах, е, ніж чиновники з їхніми великими нині зарплатами і штатом помічників, радників і так далі. Володимир Яблонський пише наступне, знов таки на сайті економічної правди. Нарешті звернули увагу на цю шахрайську схему для її захисту. Данилюк це той, що зараз у Зеленського разом із Ревою вигадали грабіжницький ЄСВ для підприємців, які не мають доходів. Ця вигадка ніяк не вплинула на фіктивних підприємців, на відміну від справжніх, десятки тисяч яких припинили підприємницьку діяльність або пішли у тіньову економіку. Далі, власне, в продовження цієї теми, вона виникла із новою хвилею, стала заява від тоді, ще не оголошеного, здається, президента. Від Володимира Зеленського. приміром, ось на сайті Мінфіну. писали про те, що у Зеленського хочу списати ФОПам понад 7 мільярдів боргів. Давайте процитуємо деякі з цих дея... кілька цитат з цієї статті. Отже, Мінфін пише наступне. Команда Володимира Зеленського пропонує списати 7 мільярдів 400 мільйонів гривень боргів ФОПів по фопів фопів по ЄСВ, які накопичилися з 2016 року. Про це заявив радник Зеленського з податкової політики Данило Гетьмансев. Він аргументує це наступним. Значна частина цих фопів сплячі проблема введення подушного податку на ФОП у 2016 році полягала в тому, що багатьом довелося закритися без будь-якого перехідного періоду, навіть тим, хто реально працював. Але, наприклад, сезонно гетьман е, зазначив, що це питання ще має пройти громадське обговорення, після чого буде розроблено остаточний варіант законопроекту. Тому власне і пропоную далі е, кілька. Е, Цитат з громадського обговорення. Так, давайте на тому ж Вінфіні, якщо ми вже з цього зачитали саму новину, тут у коментарях пишуть користувач із Ніком Болікс пише наступно Російською мовою: ті, хто платив налоги – лахи. Вован сказав: Хто буде продовжувати платити налоги – лахи в квадраті. Інший користувач із Ніком Баретто – Власне, його підтримують цьому, і пише на сум. Ті, пише наступне: ті, хто платив, дійсно лохи. Це печальний вивод, і я зробив його, ще по ситуації з євробляхами. Здається, по євробляхах нам потрібно якось буде окремо поговорити, тому що дійсно держава зараз вчинила таким чином, що багато хто хто вчинив за законодавством. Дійсно відчуває себе зараз лохами не розуміють, чому вона сплатили, сплатила, а комусь зараз пропонують зробити якісь пільги. Так ось, Давайте перейдемо до сайту, до сайту це сайт Finance. Файненс. На Finance користувач ім'ям Ігор Тен пише наступне: змінить можна списати це бред. Якщо хто забув, що FLP. то кто ему доктор? Опять пытаемся дискредитировать законопослушных граждан. Ребята, думайте прежде тем, перед тем, как вещать. Ну, власно, это и повторю эту думку, что я вам только не А вот, примером користовать землям Рейнбоу на том же сайте, ну, сразу все же гилцы, каже наступне. И что? Пусть висит на балансе до конца эпохи человечества. Можно компромиссный вариант. Штраф в тысячу гривен за то, что он олень и свободен. Из ж тут тему Рейнбов выделяет да, тоже Игорь Тен. Каже наступную, российскую мову. Теоретически можно, но тысячи гривен маловато для того, чтобы поняли и другим не было повадно. Оленей нужно было наказывать. Это оленей нужно больно наказывать. Это факт. А то история с евро номерами теперь повторяется в другой сфере. В итоге олени на коне, а все остальные типа терпилы. Сколько можна повторяти плохой закон, требуйте змінення. А поки не змінили, будьте добри. Исполнять. Давайте зараз прочитаємо ще кілька коментарів із сайту Цензор. Тут користувач зім'ям Алекспо. Пише наступне: а бюджет, я так розумію, вони наповнять піскою по роялю будуть. Я думаю, зараз всі згадали дуже відомий ролик. Нинішнього президента із виступом о, у парі зі своїм колегою в гумористичному номері. О, йому відповідає відразу чахлик невмирущий. О, напечатують Мируші. Напечатають фантика, в новий прес України Ігорю Валєр'йовичу ж сказав, що в Венесуелі зараз краще, ніж в Україні. Впевнений, що в Венесуелі зараз справи значно гірші, ніж у нас. Як би там не було, давайте прочитаємо ще коментар е від користувача Бігас-Бігас. Бібігас-бібіхас. Якщо не хочуть е списати долг купцям, то пусть пусті мені списують за комуналку, а то как-то виборочно списують. Так, да, так, дійсно, в людей дуже багато накопичилось Накопичились боргів, і вони не розуміють, чому, чому держава виділяє одних, котрі, начебто, заробляли. А тим, в кого хто рахував останні копійки, борги так і залишаться далі, і тільки далі будуть накопичуватись. Нон Еме пише наступна. Российское. Да, фопы так и ничего и не платят. Достала эта хрень. Одни законопослушные из кожи вон лезут, чтобы отдать все долги и живут на то, что осталось. А другие строят особняки, куча долгов, зарплаты не платят, налоги не платят, а им еще и прощают эти долги. Какое, как такое можно терпеть? Еще один комментар, сегодняшнему цензору. ось Ваня, Ваня Незнайка, пишет наступное. Нет оборота, закрывайтесь и не платите. Но признайся уже честно, озвучили фигню, от которой уже на днях откажутся, как от частной идеи господина Гетманцева. Такой себе фейк для социологического опроса. Все прекрасно знают, что такого не будет. Причем многие люди из окружения нового президента. Но не все там идиоты. Вся надежда, что реформаторами окажутся другие люди без бредовых идей. Пожуем, увидим. І власне у цьому ось цей останній коментар. Коментатор був цілком правий, тому що вже за тиждень, вже за тиждень з'явилася інформація про те, що ось на сайті економічної правди про те, що Зеленський хоче списати, хоче списати 7 мільярдів боргів ФОП за ЄСВ, але такого боргу немає. А, власне, на сайті е подається ось така інформація. Open Data Bot проаналізували динаміку закриття ФОП після 2017 року і зростання податкового боргу ФОП перед державним бюджетом. Наводять навіть ось ось е графіку в мільярдах гривень 2017, 2018, 2019 і і квітень чогось. Е Пів місяці тому закінчився. Так ось зазначається, загальна заборгованість перед державним бюджетом зросла з моменту дії закону лише на пів, мільйона, е, пів мільярда гривень. Загальна заборгованість на даний момент становить 2 мільярди 50 мільйонів гривень. При цьому кількість ФОП знизилась. Так, з 2017-го припинили діяльність 300 тисяч підприємців. Ось таке ось. Е, Економічне середовище в Україні склалося за останнього президента. Не знаю, як буде за нового е, якщо взяти тільки сегмент ФОП, у яких борг менше 20 тисяч гривень, а це і є ті, хто не встиг закрити ФОП за ці два роки, і хто не платив весь цей час ЄСВ, то їх заборгованість збільшилась лише на 12 мільйонів гривень. Це зовсім не 7 мільярдів, як е, намагався нас запевнити. Радник нового обраного президента. І якщо прийти ось до коментів, приміром на економічній правді, Петр Лещенко пише наступне: усе вони правильно задумали. ФОПам спишуть 2 мільярди, а з бюджету спишуть 7 мільярдів. Різниця знаємо, куди піде. Явно не на зарплати вчителям. Або давайте візьмемо. Коментар ось з сайту Еспресо ТВ. І тут, власне, також продовження попереднього коментаря від користувача Андрій П. Ну, зачеркнем. ФОП впишем Каламойський. Не пропадать же закону, що переводити. Ну, Або давайте далі перейдемо до сайту. сайту Минфина. Квертия 1999 скажет наступное. Если действовать по закону, то сначала надо изменить закон, подзаконные акты, нормы и правила, и только потом обсуждать, кому, сколько и чего прощать. Наши же реформаторы не утруждают себя такими мелочами, как соблюдение действующего законодательства. Кстати, а всем тем, кто платил ЕСВ по закону, будут возвращать излишне уплаченное? Целком Цілком понятное э, запитання, но, кажется, навряд ли это будет сделано. С э, сайта цензора Валентин Миколаевич пишет наступно російською мовою. «Задолженность перед бюджетом 2 миллиарда». Понятно. «А перед местными бюджетами? А общая задолженность и задолженность ПСВ – это одно и то же? Или они чем-то отличаются? Кто-то явно манипулирует цифрами и терминами». Тут скоріш вже людина виступає на захист саме гетьманцева і пояснює, що е, зазначені 2 мільярда це не вся сума, яка була озвучена радником президента, і е, цифра у 7,5 мільярдів цілком має право на життя. Або Єлена Сухова. Пише ось російською наступне, власть і зараз маніпулює цифрами, щоб убідіть народ в некомпетентності команди Зеленського. Все правильно посчитала команда Зеленського. 2 мільярда в центральний бюджет і 5 мільярдів в місцеві бюджети. А, ну, здається, як на мене, то м -м, доки не буде ухвалено остаточне рішення щодо цього, е суперечка триватиме нескінченно. Коли ж це станеться. Ну, принаймні почекаємо інаугурації президента у понеділок, а там оголошення нової команди. І з цим, власне, погодимось чи не погодимось. І будемо дивитися, які нас чекають нові нормативно-правові акти. Ось так коротко про найбільш обговорювані новини у мережі інтернет. Влади, тобі слово.